Ну що, друзі, ми продовжуємо. Ранок на М-студіо триває. Як ми обіцяли, наш хороший друг Іван Пилипець, заслужений артист України, вже у нас в гостях. Привіт! Доброго ранку! Давай мені фітішку. Привіт, Олександра. Що ж, як справи? Що змінилося з останньої нашої зустрічі? З останнього візиту. Так. З останнього нашого візиту пройшло рівно 2 місяці. Я підрахував, ну за цей час багато чого відбулося в житті. Зокрема, моєму синові було 3 місяці. Клас! Іванко 5 числа, так. Точно, Ваня, вітаю. Ну і, звісно, у мене відбулася така серйозна подія, що я позавчора в перший раз в університеті культури і мистецтв у місті Києві провів свою першу пару як доцент кафедри режисури естради і масових свят. Які відчуття? Дуже позитивні відчуття, тому що, напевно, трохи пощастило студентами, тому що це студенти 4-го курсу, це веселий нарід, котрий любить вже і погуляти, і повеселитися, і дуже добре знає, що вони хочуть по сценарному плану, які ролі зіграти, які концерти зробити. Тому дуже все класно було, позитивно. Коротше, я себе для того родив. Клас. Який, до речі, ваш профіль? От що саме ви викладаєте? Режисуру естради і масові свят. А, супер! Та сама кафедра, та сама і спеціалізація, так. Так, як взагалі спілкування з студентами? Чи подобається? От, чи не втомився із цієї однієї пари? Ні, одна пара пройшла, потім викладача щось трошки не було, я за ними засидівся, тому що ми до Дня Святого Валентина робили сценарій. І дуже фантазія пішла, як співає пан Манатік. І дуже все добре було, мені дуже сподобалося, слава Богу. Тому я думаю, що якщо ви будете поступати на режисури естради і масових свят, я вас записую в свою групу. У Закарпатті кумівство і блат проходить. Кума, привіт. Да-да, це кума Марина, фанат там сидить. Обов'язково подумаємо. А стосовно от, саме творчості, що нового? Концерти, можливо, ну, творчості, можливо, так. Лише в планах. Ну, концерт відбувся в Новосілках, Києво-Святошинський район 13-го, на Старий Новий рік. 7 березня буде концерт в Ірпіні. Ага. У центральному будинку культури, тобто який називається «Тобі кохана». А саме такий, напевно, цікавий концерт відбудеться 23 лютого в місті Прага, що в Чехії. Ага. Наші українці будуть святкувати Маланку, і мене запросили. Там такими крутими всі словами це називає, що я виповнюю хедлайнери, типа чи що. Ні, ну я нормальний Іван, коротше. І там цілий вечір буду співати. І що цікаво, що мої родичі, які хочуть піти на концерт, не можуть купити білети. І ти представляєш, білети 400 корун коштували. А, тобто ви теж туди на свої рідні заробітки, які більшість закарпатців. А то на наші гроші, 500 приблизно гривень, майже без пару рублів. І всі білети вже продані, сказали, квитки вже не продаються. Супер. Тому, друзі, чекайте, я скоро прийду на Чехи надовго на заробітку. А на Закарпатті ж коли концерти? А в Закарпатті, звісно, це веселка над Тисою. О, так. Це травень місяць, це день міста Хуста. Угу. У нас буде дуже гарна річниця, ну не кругла дата почти, але буде дуже багато різних друзів із-за кордону. Цього року наш міжнародний фестиваль «Веселка над Тисою» відбудеться в 13-те. І будуть вже в перший раз із Латвії учасники, і будуть із Німеччини учасники. Тому ми розширяємо свої горизонти. До речі, з Венгрії були колись, але тепер будуть обов'язково 5. Розкажіть про формат цього заходу. Можливо, якісь є зміни із порівняно з минулим роком? Так, звісно. Тепер ми будемо з 1 березня приймати заявки по 1 квітня. І зміни в тому, що учасники не будуть присилати просто уривок з пісень, а будуть відео-виступи присилати, що ми бачили людину, як вона рухається на сцені, як вона виглядає, тому що, слава Богу, того року було дуже багато учасників, більше 100, а ми тільки 100 можемо учасників запросити, щоб можна їх всіх послухати за 2 дні. Голова журі у нас незмінний – це Олександр Злотник, ага, ректор Інституту музики імені Глієра, композитор. І Олександр Йосипович вчора сказав, що я буду, обов'язково Закарпаття люблю. Так. Угу. А ще хто входитиме до складу журі? До складу журі цього року воно трохи поміняється, тому що щоб фестиваль, це якраз від того року, мав статус міжнародного, ага, мусить бути 70% міжнародного журі. Тому з України буде максимум, напевно, 3 членів журі, всі інші будуть за кордоном. Тому ми хочемо і Німеччину, і Латвію, Латуанію, Румунію, Молдову, Венгрію, і так ми зберемося. Як ви приймаєте іноземців у нас? Та іноземці тут так люблять бути, що то просто капець. Вони приходять і кажуть, боже, ти все, безплатно почти. Ну так.
Ні, дуже люблять бути. Наші люди, як вина наварять та зроблять, то вже супер. Вони би тут і лишалися, я думаю, що... Або грач би сербали цілий тиждень. Як відбувається от відбір? 100 учасників, немала зовсім цифра, та, як от відбирають? Вони протягом місяця відправляють заявку, ми з оргкомітетом слухаємо і таким чином їм запрошення відсилаємо. Головним спонсором вже 2 роки підряд у нас є Хустська міська рада, тому що ми взаємо таку співпрацю робимо. Я минулого року зареєстрував громадську організацію «Веселка над Тисою» і спільно з міською радою. Їм то прикольно, що ми разом робимо День міста, що не треба величезні кошти витрачати, я вважаю, то замарно, тому що дуже багато міст запрошують мега-мега-супер-пупер зірок, тратять кучу грошей. У нас є наші зірки, треба робити українські. У нас такі талановиті діти, які з нашого фестивалю, йдуть потім на дитяче Євробачення, на «Голос країни», ну і так далі. По ваших стопах, як цікаво, як взагалі доходить ця інформація до там німців, до твійців і так далі? А ми бачимося на різних фестивалях по Україні. Ага. Вони приїжджають і таким чином ми товаришуємо, і потім списуємося, переписуємося, і таким чином їх запрошуємо. Так. Угу. То дуже все просто. І де комунікація класна? Дуже комунікація. У нас там повно є німецьких євреїв, у нас такі нормальні друзі. Чи змінюється от якось програма фестивалю щороку? Можливо, от пройшов у 2018-му, аналізуєте, яким він був, і щось нове впроваджуєте вже в 2019-му? Ну, цього року, якщо чесно кажучи, попереднє те, що я відповідав, хотіли би запросити один з гуртів на День міста і на «Веселку над Тисою», тому що ми вже стаємо заможними, ми стаємо маймоцними і багато учасників. Я думаю, що це може бути гурт «Без обмежень» або «Антитіла», або «Альоша». Ну так, у межах розумно. Тіна Кароль не прийде, коротше, за наші тіпіки. Тобто, все одно якийсь типу хедлайнер буде? Так, по-любому буде. Ну, якщо не буде, я візьму перший ефір із «Голос України 9», що тепер відбувся, тому що там моє відео використали карпатський чардаш, пацанів показали мене, ні, на що робити. Оце обідка. Я думаю, ти так. Так що «Голос України» мені тепер довжен, не я їм. Зрозуміло. Так, стосовно подальшої творчості, пісень, кліпів, чи є вже якісь окреслення? Ні, тепер така наша буде співанка, вже якраз сьогодні записуємо вокал. А ну, може, наспіваєш? Дай мі, міла, дай мі, що мі маєш дати? Ей, гой, личка рум'яного, що ти дала мати? Саша, помала, моя жінка це дивить. Я тут нічого. Я просто підтанцювала, я би підспівала, але... Та не продовжуйся, все нормально. Бек-вокал. Бек-вокал. Ні, ну не є шансу потрапити в кліп, якщо Женя благословить. У Жені всі шанси більші. Так, Жені всі владиківські... Задатки. До речі, стосовно кліпу, знаю, що в рамках фестивалю «Веселка над Тисою» там щось стосовно кліпу є. Так, це наш головний приз. Він написаний $1000. Ну, таке ми не можемо писати, тому що це і бюджетні кошти. Воно так пишеться, але все-таки ми знімаємо кліп своїми силами. Угу. Для переможця, хто займе гран-прі, це буде відеокліп для переможця. Угу. Тому здавайте заявку. Я можу. І все буде добре. Добре, дякуємо, дуже гарно вам співпрацювати на розмову. Ми будемо чекати і нових пісень, і нових кліпів, і тим більше цей фестиваль. Так, і тебе знову гості десь через місяць-два. Так що люди, розумно, скоро піст, будьте розумні, помоліться, би наша весна і фестиваль був класний. Всіх чекаю, па-па. Дякуємо тобі, Іван Пилипець, заслужений артист України, сьогодні був у нас в гостях. Прощаємося з гостем і прощаємося вже із вами. П'ятниця, 8 лютого, наш ранковий ефір завершується. Бажаємо вам мега-крутих вихідних. На кінець-то вихідних. Нарешті вихідних бажаємо вам дуже класних. І, звісно ж, далі для вас трошки із творчості Івана Пилипця. Ми не могли просто так його відпустити. І все, що треба нам для щастя, все, і вся земля, і Божий край.